Рутинні щеплення для внутрішньо переміщених осіб, що проживають на території Закарпаття, стають дедалі доступнішими. Заклади охорони здоров'я, що надають послуги з рутинної вакцинації, працюють в повному обсязі. Не дивлячись на військовий стан та труднощі з логістикою поставки вакцини, ми її отримуємо, наладилися постачі цих, тому на сьогодні для профілактики цих інфекційних хвороб всі бажаючі, і в тому числі особи, які вимушено переміщені, можуть, звернувшися до сімейного лікаря, і безкоштовно отримати, зробити щеплення. Внутрішньо переміщені українці можуть безкоштовно скористатися послугами з вакцинації в населених пунктах, де наразі сьогодні перебувають. Для успішної імунізації населення Закарпатської області до пунктів тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб будуть організовані планові виїзди мобільних вакцинальних бригад. Такі візити будуть відбуватися в кожен заклад, який фактично розмістив у себе внутрішньо переміщених осіб. Під час візитів від медиків, епідеміологів можна буде отримати актуальну інформацію про наявність вакцини, які вакцини, графіки щеплення, інтервали між веденням щеплення. Особливу увагу зосередять на вразливих категоріях, зокрема, дітям до 6 років. Це пов'язане з тим, що вони найбільш вразливі до інфекційних захворювань. Разом з тим, дорослі також мають можливість вакцинуватися від дифтерії, правця та при бажанні, зрозуміло, від COVID-19. Вакцину зможуть отримати не лише внутрішньо переміщені особи із пунктів тимчасового перебування, незалежно від вашого розміщення. Ці особи зможуть зробити щеплення, які гарантовані державою. Для отримання щеплення не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. Планові виїзди вакцинальних бригад до місць тимчасового проживання вимушених переселенців дадуть змогу захистити себе від ряду небезпечних хвороб. Ми зараз говоримо про щеплення від дифтерії, правця, коклюшу, а також гемофільні інфекції, поліоміеліту, кору, паротиту, краснухи. Тобто це будуть основні такі, якби наша фокус-група, і основну увагу ми будемо орієнтуватися на цих захворюваннях. Окремо дорослі зможуть провакцинуватися від дифтерії, правця і від COVID-19. Для профілактики цих захворювань в області є достатня кількість вакцин. Отримати щеплення можна на двох платформах. Якщо внутрішньо переміщені особи проживають в пункті тимчасового перебування, відповідно до них буде приїжджати мобільна бригада. Попередньо будуть організовуватися зустрічі із медичними працівниками, із епідеміологами, де можна буде уточнити інформацію щодо актуальності вакцини. Можливо, можна буде уточнити, там, якщо графік порушений вакцинації, з лікарем можна буде скласти особистий графік вакцинації і, відповідно, буде призначатися дата, коли мобільна бригада приїде і буде проводити сесію імунізації. Це буде перша платформа. Також ми розуміємо, що у нас не всі внутрішньо переміщені особи проживають в пунктах тимчасового перебування. Багато хто винаймає житло приватне або проживають у приватних дворогосподарствах. Звичайно, що такі всі українці мають одинаковий доступ до вакцини. В такому випадку ми рекомендуємо звернутися в найближчу амбулаторію в тому населеному пункті, де ви проживаєте. Для ефективної роботи мобільних вакцинальних бригад важливо знати, коли востаннє та від якого захворювання вакцинувались пацієнти. Якщо людина не пам'ятає, коли отримала вакцину, вона може отримати додаткову дозу або ж спробувати з'ясувати інформацію про отримання останнього щеплення. Якщо, до прикладу, це ті регіони України, де або частково порушена інфраструктура закладів охорони здоров'я, тобто є можливість зателефонувати або в амбулаторію, або зателефонувати сімейному лікарю і з'ясувати у нього, коли і чим вакцинувалася або дитина, або дорослий. Це такий нелегший варіант. В іншому випадку можна просто зателефонувати сімейному лікарю, і навіть якщо він не перебуває в тому регіоні, де він працював, він має доступ до електронної системи охорони здоров'я і, відповідно, в телефонному режимі або через месенджери може передати інформацію про наявність тих чи інших щеплень в внутрішньо переміщених осіб. Тим, хто не може отримати інформацію про останні щеплення, рекомендують зробити додаткову дозу для профілактики захворювань. Найближчим часом запрацює гаряча лінія, де нададуть інформацію, де можна зробити щеплення і які є наявні вакцини.